Вікторія вимушена ходити пішки. Каже, таксі не по кишені. Ми не працюємо, так. Дуже накладно скупитися і оплатити таксі. Від 30 гривень вартість проїзду в таксі у Покровську різна, розповідають пасажири. 40 гривень – це поїздка від вокзалу до Южного мікрорайону. Якщо людина на постійній основі їздить, то, звісно, паливо дешевше, долар падає. Поки в місті не запрацює громадський транспорт, тарифи на таксі треба зменшити, впевнені пасажири. Хоча б на 1/3, щоб люди могли хоча б користуватися якимось транспортом, якщо у них немає свого. Наполовину, наприклад, смотрите, от чоловік працює в Мирнограді, а живе в Покровській, і йому десь заплатити, ну, приблизительно 200 гривень. Ну, це, як би, знаєте, кожен день їздити, вся зарплата йде на таксі. Пан Володимир – таксист. Каже, робити знижки не може, бо прибуток під час карантину мізерний. Клієнтів бракує. Дуже мало. Людям просто нікуди їхати. Топливо подешевіло на рубль, то кілометр поїздки ж на рубль не подешевіє. Якщо вважати в процентному соотношенні, то буде 10 копійок. Утром люди не спішать на роботу, в школи, в інститути. Ночі нет у нас поїздок на авто і ЖД вокзали. Тому в зв'язку з цим ми не можемо понижати тариф. Поніження теж не буде. Проте і наживатися на ситуації, що склалася, не хочуть, запевняють таксисти. І принаймні до осені тарифи не підвищуватимуть. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».